Вакцинація чи не єдиний дієвий спосіб берегтися від поширення епідемії коронавірусу? І, власне, саме про це говоримо у програмі «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі «М-студіо» з головою Закарпатської обласної державної адміністрації Анатолієм Полосковим. Вітаю! Добрий день! Почнемо з того, яка наразі епідситуація у Закарпатті. Наразі ситуація відповідає зеленому рівню небезпеки, і це означає, що ми поки що можемо жити звичайним життям за невеличкими обмеженнями. Але загалом ситуація дуже насторожує, тому що навколо Закарпаття, в сусідніх країнах, в сусідніх регіонах, загалом в Україні новий штам, дуже небезпечний, дельта вже є. На жаль, він вже є в Закарпатті, тому ми очікуємо значне і стрімке погіршення ситуації. Власне, яка статистика зараз щодо захворюваності в Закарпатті? Наразі статистика дуже хороша, тому що ми в зеленому рівні. Разом з тим, якщо говорити про людей, які помирають від ковіду, на жаль, це продовжується і сьогодні. Наприклад, вчора також у нас була одна смерть. Я нагадаю, що загалом за минулі локдауни, враховуючи червоний рівень, який був навесні цього року в Закарпатті, ми втратили більше, ніж 1600 людей. Це величезна кількість закарпатців, які не змогли подолати ковід. Знаємо, що найдієвіший спосіб – це вакцинація. Ви один із перших показали приклад нам, ви щепилися. Як наразі відбувається хід вакцинальної кампанії у краї? Я б на це питання відповідав двома частинами. Перше, що зробила держава і місцева влада для того, щоб люди мали можливість вакцинуватися? І другу частину ми з вами обговоримо, як відносяться наші закарпатці до можливості вакцинуватися і до необхідності вакцинуватися. Отже, на сьогодні в Закарпатті створена саме щільна мережа пунктів і центрів вакцинації в межах всієї України. На сьогодні у нас працює 217 пунктів вакцинації, в основному це на базах сільських амбулаторій, і у нас є 14 центрів вакцинації. В чому відмінність? Центри вакцинації у нас створені в кожному районі за старим адміністративним поділом плюс місто ЧОП. І це навіть більше існуючого нормативу, тому що по загальному нормативу центри мають бути в кожному районі за новим поділом. Отже, ми пішли на випередження і створили в кожному старому районі. Центр вакцинації працює щодня без вихідних. На центр вакцинації можна прийти просто з паспортом, більше з собою не треба нічого мати, не треба записуватися в чергу, просто прийти і провакцинуватися. Пункти вакцинації працюють за графіком роботи амбулаторії, тобто в пунктах на сьогоднішній день, субота і неділя – це вихідні дні. Але нам і цього, здається, недостатнім, і ми трошки пізніше про це поговоримо. Зараз ми організовуємо роботу виїзних бригад, які будуть виїжджати в школи для того, щоб вакцинувати освітян. На сьогоднішній день щодо вакцини. Вакцина є в достатній кількості. Вакцина є на вибір, тобто людина має право обрати яка з чотирьох вакцин, їй більше подобається, і ми будемо вакцинувати її саме цією вакциною. Отже, з боку держави, з боку органів місцевої виконавчої влади створено все для комфорту і для того, щоб люди мали змогу провакцинуватися. Якщо ж говорити про наше бажання робити щеплення, то воно сьогодні, на жаль, навіть важко підбирати слова, щоб охарактеризувати цей процес і це ставлення, воно є дуже слабким, це бажання. На сьогоднішній день провакциновано у нас в Закарпатті 90 тисяч першою дозою, 50 тисяч двома дозами наших закарпатців. Також у нас є на сьогоднішній день орієнтовно 15 тисяч людей, які провакцинувалися на території Угорщини. Але разом ця кількість дуже мала. І для того, щоб ми створили загальний імунітет, загальний захист і бар'єр від смертельно небезпечної хвороби, цього замало. Тому я, користуючись нагодою, закликаю кожного закарпатця провакцинуватися. Окремо хочеться зупинитися на вакцинації працівників освітньої галузі. Незабаром початок навчального року, як іде підготовка до нього?
Я почну відповідь з того, що нагадаю, що в кінці липня було прийнято зміни до постанови Кабміну 1236. Це постанова, яка регламентує обмеження і умови нашої життєдіяльності в умовах карантину на різних рівнях небезпеки. Отже, починаючи з жовтого рівня небезпеки, в якому дуже легко після зеленого опинитися, вже на жовтому рівні, якщо в закладі освіти провакциновано менше 20% працівників, береться до уваги як вчителі, так і технічний персонал, так от, якщо менше 20%, то здобувачі освіти не можуть ходити в цей заклад, і цей заклад фактично не може працювати вже в жовтому рівні. Що таке 20% вакцинованих освітян в кожному конкретному закладі? На сьогоднішній день загальний показник по області по працівникам освіти трохи більше 20%. Отже, в деяких школах є більше 20% провакцинованих, а в деяких школах значно менше. І вже на сьогодні ми говоримо про те, що якщо ми до 1 вересня опинимось в жовтій зоні, а це не виключено, то ці заклади освіти вже з 1 вересня не зможуть працювати. Чому ця історія з освітою вкрай важлива? Тому що ми всі чудово розуміємо, що якість освітніх послуг, які ми надаємо в онлайні, вона вкрай низька. З цим важко сперечатися, і з цим ніхто не сперечається. Отже, ми можемо говорити і припускати, що навчальний рік 2020-2021 року, він не те, щоб втрачений, але він відносно якості освітніх послуг, відносно того, що ми дали нашим дітям, дуже важкий. Держава не може допустити, щоб другий рік поспіль, тобто навчальний рік 2021-2022, був також проведений в онлайні. Тому що два пропущених роки в освітньому процесі – це вже скажеться на діяльності і на житті держави взагалом. Тому наше завдання – до 1 вересня провакцинувати як можна більше вчителів і технічних працівників. І для того, щоб ми досягли цієї мети, а ми прагнемо принаймні 80% освітян провакцинувати до 1 вересня і до початку вересня, нам і зібрана на сьогоднішній день інформація в розрізі шкіл, де скільки працівників не вакциновано. Цю статистику ми вже маємо. Цю статистику ми обробляємо на предмет логістики наших мобільних бригад. Тобто буквально починаючи з наступного тижня, мобільна бригада буде виїжджати в кожну школу, в кожне село для того, щоб вакцинувати вчителів. Це знову ж таки з одного боку підвищує комфорт і доступ до вакцинації наших громадян, а з іншого боку ми цим підкреслюємо, наскільки важливо нам зберегти нормальний учбовий процес в наступному році. А як ведеться робота у громадах, особливо у гірських віддалених територіях? Якщо ми говоримо про планування і про завдання до вакцинації, то абсолютно не має значення, це гірська територія чи ні, тому що ми всюди маємо досягти тих завдань, які ставить нам президент і Офіс Президента, тобто 80% вакцинованих освітян. І саме тому ми починаємо виїжджати мобільними бригадами в кожну школу, щоб просто нівелювати грань, якщо ти живеш, працюєш десь в місті чи в райцентрі, чи ти живеш десь в віддаленому селі. Відносно співпраці з органами місцевого самоврядування. Скажу відверто, хотілося б, щоб вони були, органи місцевого самоврядування, були більш активні в цьому питанні. На сьогоднішній день, тобто цілий тиждень, от тепер поточний, ми проводимо зустрічі, я особисто об'їжджаю всі райони по старому нашому поділу, зустрічаємось з освітянами, зустрічаємось з головами територіальних громад, зустрічаємось з керівниками освітніх установ в територіальних громадах для того, щоб пояснити нашу стратегію, наші завдання. І тише те, що принаймні, от починаючи відтепер, і голови, і освітяни включаються в цей процес дуже активно. Ми долучаємо до цього процесу, звичайно, старост кожного села, тому що від них багато що залежить.
Багато що залежить від директорів шкіл, тому що саме на них, на їх плечі лягає зараз тягар щодо переконання свого персоналу на предмет щеплень, на те, щоб нам давали згоду щепитися. Отже, вже зараз ми можемо говорити про те, що співпраця точно активізувалася і вона налагоджується так, як того вимагає час. Чому все це вкрай важливо, окрім, власне, освітнього процесу? На сьогоднішній день в Закарпатті також дуже низький відсоток вакцинованих людей, які мають вік 60+. Штам Дельта дуже агресивний, а й він дуже легко поширюється, набагато легше, ніж минулі штами, минулі варіанти в відкритому середовищі. Можливість заразитися в рази підвищується. Можливість вижити погіршується. Захиститися від цього ми можемо тільки вакцинацією. Тому, коли наша дитина приходить до школи, аж там Дельта поражає і дітей також, наші батьки мають бути впевнені, що їх діти в цей час знаходяться в безпечному середовищі. І це є завдання як місцевих органів влади, директора шкіл, так і персональна відповідальність кожного вчителя. Тобто здоров'я і життя дітей – це найголовніше, що в нас є. Оскільки в школі дуже тісний контакт між дітьми, між вчителями, то під загрозливу ситуацію попадає взагалі діяльність місцевих громад і наших сіл. Чому? Тому що якщо через школу поширюється вірус, то це буде підставою для того, щоб вводити додаткові обмеження на цих територіях. Я нагадаю, що ці додаткові обмеження вводяться місцевими комісіями ТЕБ та ЕНС, також їх можуть вводити регіональні комісії. Отже, додаткові обмеження – це вплоть до закриття бізнесу. Закриття бізнесу тягне за собою зменшення податкових платежів до місцевих бюджетів. І цю цепочку подій і наслідків вже чітко розуміють голови територіальних громад. Окрім того, є ще один аспект, про який ми мусимо говорити. Якщо будуть додаткові обмеження і по школах, і діти будуть вимушені знаходитися вдома, то батьки будуть вимушені доглядати за дітьми. І це значить, вони не зможуть ходити на роботу і заробляти зарплати для того, щоб проживати в важких умовах, якщо ми будемо в помаранчевому, в червоному рівні. Саме тому ми говоримо за освітнє середовище, саме тому ми закликаємо кожного вчителя і кожного техпрацівника закладів освіти і дошкільних закладів також обов'язково думати не тільки і не стільки про себе, як про те, як наша поведінка і наші рішення будуть відражатися на нашому середовищі, на нашому оточенні, на наших дітях і загалом на ситуації в Закарпатті, яка є. Чому ми говоримо про особливі ризики, які зараз є? Вже не секрет, що перший вірус штаму Дельта був привезений в Закарпаття з Росії, з Санкт-Петербурга, людьми, які там знаходилися то ли на роботі, то чи відпочивали, там це абсолютно неважливо. Ми знаємо, що багато закарпатців знаходяться в Росії, вони вільно пересуваються в Закарпаття і обратно в Росію, і, звичайно, кожен з них може бути переносчиком Дельти і привезти сюди додаткові ризики. Ми розуміємо і знаємо, це відкрита інформація, що зараз дуже непроста ситуація в Турції з цим штамом. Там дуже багато зараз наших закарпатців відпочивають, і вже сьогодні є випадки, коли досить відомі закарпатці, повернувшись з Турції, вже хворіють на ковід. На жаль, це є. Якщо минулого разу зимою спалахнула спочатку в Івано-Франківській області і потім вже в Закарпатті, потім підтягнулися всі інші регіони, то зараз трошки інакша ситуація. Ситуація гірша на сьогодні в південних областях України. Ми знаємо, що дуже багато закарпатців зараз відпочивають в Одеській, в Херсонській областях, тобто на нашому Чорному морі. Знову ж таки, вони зараз і будуть повертатися до Закарпаття, і тим самим ми розуміємо, що ризик захворіти дуже підвищується. Тому ситуація непроста.
Ми очікуємо, і для того є всі підстави, що кінець вересня, жовтень місяць, ми можемо опинитися вплоть до помаранчевої і навіть, не дай Боже, в червоній зоні. Але сьогодні, поки ми в зеленій зоні, поки ми можемо вільно пересуватися, вільно вакцинуватися, поки ми не хворі, тому що коли ти хворий, вакцинуватися не є сенсу, нема абсолютно, то ми зараз можемо створити колективний імунітет. І тому ми говоримо, давайте вакцинуватися. Особливої уваги заслуговує і робота з ромським населенням. Що в цьому напрямку заплановано? В цьому напрямку не тільки заплановано, а вже багато що зроблено. Ми зібрали лідерів думок ромського населення зі всієї області. І я дуже радію тому, що на рівні саме лідерів є повне розуміння, що вакцинуватися необхідно. Більш того, майже всі вони самі вакциновані, лідери думок ромського населення. Ми домовилися про те, і зараз ця робота ведеться, збираються списки бажаючих серед ромського населення, які хочуть вакцинуватися, для того, щоб ми також робили виїзні сесії, і ми це вже робимо. На жаль, ще небагато ромів бажають вакцинуватися, але ми вже виїзну сесію одну зробили, і процес пішов. Тобто головне – це зрушити з мертвої точки. Ми це зрушили. Далі будемо це тільки ще більше активізувати. І добре, що нас в цьому підтримують люди, яких поважають в ромських населеннях. А щодо щеплення дітей від 12 років? Дітей ми поки не плануємо щепити. Ми зараз говоримо про те, що щепимо всіх з 18 років, але не виключаємо, що з 16 років також будемо щепити наших дітей. Ну і, власне, хочеться поговорити про готовність Закарпаття до наступної хвилі. Забезпеченість ліками, ліжками, киснем. У нас під час червоної зони, яка була навесні, у нас було створено 2500 ліжкомісць для хворих. І ці ліжка всі були забезпечені киснем. На сьогодні, враховуючи ситуацію, ця кількість зменшена, звичайно, тому що ми не потребуємо такої великої кількості для ковідних хворих, але ми готові в будь-який час кількість знову збільшити до 2,5 тисяч. Ми фізично обмежені. Тобто, коли ми говоримо за 2,5 тисячі, значить, ми можемо ці місця забезпечити, перше, що дуже важливо, персоналом медичним, і друге – це киснем. Ми можемо збільшувати кількість ліжок, вплоть до того, щоб готові розгортати мобільні госпіталі, але не буде персоналу, які зможуть професійно обслуговувати ці ліжка. Тому ми готові, система наша готова, але при цьому ми всі маємо розуміти, що у будь-якої системи є фізична критична можливість. Про це давайте не забувати. І ми можемо допомогти собі і нашій медичній системі якраз тим, що не будемо в такій кількості хворіти. Це перше. Друге, якщо ми говоримо за кисень. На сьогоднішній день стоїть чітка задача, поставлена президентом і офісом президента, щоб забезпечити максимальну кількість ліжок стаціонарним киснем. Дотепер у нас це були в основному станції кисневі, там, де вони були традиційно, плюс ми розгорнули нові станції в деяких наших закладах охорони здоров'я. І були, звичайно, кисневі концентратори. Зараз зовсім інший підход. Ми маємо забезпечити нову якість кисню, і для цього ми маємо забезпечити кисневі станції в усіх наших опорних лікарнях. На превеликий жаль, я про це зараз говорю відкрито, на сесії обласної ради ми не знайшли підтримку для те, щоб нам було співфінансування в належній мірі з обласного бюджету. Ми просили, і наше головне прохання було в тому, щоб 3,5 мільйони на кисневу станцію для обласної дитячої лікарні було виділено. На жаль, депутати нам не пішли на зустріч, хоча мали для того всі підстави і можливість. І замість повної суми виділили нам тільки 350 тисяч на ПКД, хоча ПКД на сьогодні фактично готове, і ми просили тільки на очікувану вартість. Отже, ще не пізно виправити цю ситуацію, і ми дуже сподіваємось, що
на найближчій сесії ми знайдемо порозуміння з обласними депутатами і необхідні суми будуть виділені. Але загалом ми готуємось до погіршення ситуації і загалом наша медична система, наші фахівці готові до того, що ситуація буде погіршуватися і кількість хворих на ковід буде збільшуватись. Але ще раз нагадую, є критична можливість системи. Ну, не можемо оминути увагою і ковідні паспорти. Як ситуація з міжнародними зразками? Вже отримують закарпатці? Так, сертифікати отримують і вже отримують давно. В мене також є такий сертифікат, оскільки я прийняв 2 дози вакцини. Ці сертифікати вже перевірено багатьма нашими, в тому числі відомими закарпатцями. Вони працюють по всій Європі. Навіть наші доїхали люди до Франції, до Парижу, всюди їх приймають. Тобто це міжнародний взірець і він працює. Що ж, дякуємо вам за розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.